Всім привіт! Розберемося зі створенням стальних балок. Для того, щоб створити балку, нам необхідно перейти до вкладки Структура, обрати Tool Beam. Далі обираємо рівень, на якому буде розташовано балку. У нашому випадку це рівень 3. Обираємо початок та кінець балки. Тип створеної балки може бути змінено. Зверніть увагу, що за замовченням балки створюються з невеликим відступом від колони. За необхідності це легко виправити, підтягнувши край балки до колони. Це буде впливати не тільки на візуальну складову, а й на такі параметри, як об'єм та інше. За допомогою функції createSimilar створимо такий самий тип балки. Балка має прив'язку до потрібного рівня, але так само можна відредагувати відступ від рівня, тобто висоту балки. Початок та кінець балки редагуються окремо. Так само, як і інші елементи, балка може бути скопійована. Наступним кроком буде створення балки з ухила. Для цього перейдемо на рівень 4 та створимо її на цьому плані. Зверніть увагу, що при відображенні низького рівня деталізації плану сталеві балки відображаються як лінії. Перейшовши на 3D-вид, ми можемо побачити, що верх колони має різну відмітку, а отже необхідно налаштувати ухил балки. Налаштуємо його, змінюючи необхідний край балки. Створимо ще одну балку на рівні 3 та подивимось на варіанти зміщення конфігурації балки. Створена балка перетинається з іншими, а отже необхідно вирівняти її. Розташування балки так само можливо редагувати по осі Z, змінюючи тип з'єднання балок. Зверніть увагу, що ця крапка символізує вісь, навколо якої створюється наш елемент. Для того, щоб змінити цю вісь, використовуємо Y-Justification. Можна обрати ліву прив'язку або навпаки праву. Є декілька способів створення діагональних балок. Перший – це просто створюючи балку, моделювати її діагонально. Більш складний спосіб – це робота з налаштуванням початку та кінця балки. Для цього обираємо розширені налаштування YZ-Justification, обираємо тип налаштувань Independent. Тут ми можемо налаштувати відступ по Y, початку балки та кінця.
Розберемося зі створенням конструктивних схем за допомогою сталевих балок. При створенні балки ми можемо створювати балки різної форми. Одним з найбільш точних способів створення балок це моделювання їх по заздалегідь створеним ескізним лініям. Перейдемо до вкладки анотацій, обираємо Detail Line та створюємо ескіз балочної клітки. При створенні балок ми можемо використовувати функцію, яка буде розташовувати балки відповідно до напряму ліній. Зверніть увагу, що елементи розташовуються невірно. Це відбувається через те, що після того, як ми змінювали налаштування балок, ми не скинули ці налаштування. Видаляємо їх. Знову обираємо балку, але цього разу вже скидуємо всі налаштування. Як ми бачимо, балки було створено. Всі вони розташовані на рівні 4, як і плита. Для того, щоб змінити їх висоту, змінюємо відступ від рівня, початку та кінець балки, або Z Justification. Наразі балка виступає за грань плити. Для того, щоб це змінити, необхідно в налаштуваннях типу балки змінити прив'язку балки. Наразі вона прив'язана до центральної осі. Змінимо на Left. Сталеві балки так само можна використовувати для створення прогонів. Обираємо необхідний профіль та створимо балку на всю довжину. Зверніть увагу, для того, щоб повернути балку навколо вісі, використовуємо функцію Cross-Section Rotation. Як бачимо, змінюючи кут, ми редагуємо розташування балки.
Зверніть увагу, що оскільки балка була нами повернута, для її зміщення ми будемо використовувати Z-Justification. Відбувається це через те, що ці зміщення у Revit відбуваються відносно осей конкретної балки. А оскільки вона була повернута, осі так само були повернуті. Балки створювати можна не тільки у горизонтальній площині, а ще й у вертикальній. Для цього перейдемо на розріз. Зверніть увагу, що у Placement Panel у нас повинна бути обрана вісь, на якій буде створюватися елемент. Створюємо дугову балку.